Це Сергій Петрик, йому 7 років. У хлопця синдром Дауна. Сьогодні він із мамою приніс кольорові шкарпетки працівникам Тернопільської міськради. Сергій любить гратися і дивитися мультики, розповідає його мама Галина Петрик. Жінка каже, хоче з сином поїхати на відпочинок. Як ми їдемо, то батьки мають можливість поспілкуватися на різні теми, починаючи там з якихось занять розвиваючих і кінчаючи якимись такими звичайними буденними, на які можна відволіктися. Діти тим часом вчаться собі спілкуватися, заходити в спільну мову. Наталя Стець працює в управлінні торгівлі. Жінка разом із співробітницями долучились до акції «Кольорові шкарпетки». Купили 3 пари. Наталя Стець розповіла, інформацію про акцію знайшла у Фейсбуці. Вирішили долучитися до цієї акції «Кольорові шкарпетки», щоб дітки мали змогу поїхати на відпочинок. Організаторка акції «Кольорові шкарпетки» Ольга Гордієнко розповіла, акцію у Тернополі проводять 8-й рік поспіль. Цього року долучились 37 організацій міста та області. Шкарпетки замовляють в одного із українських виробників. Кожного року, каже Ольга Гордієнко, дизайн шкарпеток змінюється. Шкарпетки кольорові, ну зараз вони взагалі в тренді в світі, так, але раніше це було таким, скажімо, цікавим якимось дизайном в одязі, і ми їх одягали і одягаємо для того, щоб привернути до себе увагу. Коли ми до себе привертаємо увагу, ми відчуваємо себе так, як людина з інвалідністю. На нас дивляться, думають, що ми якісь дивакуваті, і тим самим ми от підтримуємо. До речі, додам те, що у всьому світі кожного року от такий один дизайн цих шкарпеток, цього року це такі от ніби як маленькі хвильки, але кожного року вони інші. Ольга Гордієнко каже, минулого року за виручені від продажу шкарпеток гроші відпочивали з дітьми в Затоці. Цього року через карантин планують відпочивати на Тернопільщині. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.